Ось такий мінівен, плагін гібрид по наявності міста Бориспіль. Подивіться, як гарно підсвічується фари. Давайте всередину швиденько заглянемо. Безключовий доступ, до речі. Шкіра напа, шкіряне кермо, проєкція на лобове скло, 3D-фон, заставка, навіть подушечки, як в Мерседеса. Бездротова зарядка, динаміки Дін Аудіо, відкриття дверей. І ось так виглядає ззаді наша машинка. Екранчики для кожного крісла, також великий дисплей для кожного крісла. Другого ряду є третій ряд. Доволі багато місця. Панорамка і люк для першого ряду. Потім міні-бар і холодильник. Ось така машинка, друзі, мінівен, плагін гібрид, заряджається, заправляється бензином. І ви щасливий, їдете в далеку дорогу великою родиною або великою компанією.